З 1 вересня в Україні монетизували допомогу «Пакунок малюка». Нагадаємо, з 2018 року породіллям видавали так звані «бебі-бокси», в які входили необхідні речі для дитини – від ковдр, пелюшок і одягу до засобів гігієни. Відтепер ці пакунки замінять грошима у сумі 5 тисяч гривень. Щоб їх отримати, батьки чи опікуни немовляти протягом 12 місяців з дня народження дитини повинні відкрити у Приватбанку рахунок зі спеціальним режимом використання та отримати соціальну картку. Після цього потрібно звернутися до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем проживання. Для призначення грошової допомоги отримувач подає або надсилає до управління соціального захисту населення, а в сільській місцевості надає уповноваженій особі заяву, в якій повинні бути зазначені реквізити спеціального рахунка. Також цю заяву можна подати в електронній формі з накладанням електронного цифрового підпису. Для дітей, народжених у 2020 році, ще необхідна довідка про неотримання допомоги «Пакунок малюка» у пологовому будинку. Кошти на картку мають надійти протягом місяця після подання заяви до управління соцзахисту, але витратити їх можна буде протягом року лише на товари для дитини у закладах торгівлі, які уклали з Мінсоцполітики публічний договір. Перевести у готівку їх не вдасться. Отримувач допомоги протягом року з дня зарахування коштів самостійно використовує призначену йому грошову компенсацію на придбання товарів у суб'єктів господарювання, що приєдналися до пілотного проєкту монетизації одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка». Реєстр закладів торгівлі, які уклали угоду з Мінсоцполітики про реалізацію вищезазначених товарів, буде розміщено на офіційному веб-сайті Мінсоцполітики. Якщо отримувач протягом року з дня зарахування коштів грошової компенсації на його спеціальний рахунок не використав їх, уповноважений банк самостійно повертає кошти грошової компенсації на рахунок Мінсоцполітики. За словами Світлани Вікторівни, у Зміївському районі бебі-бокси закінчилися декілька місяців тому. Наразі 38 молодих мам, які не отримали пакунки малюка, мають право на цю грошову компенсацію.